Чарівна флейта лунатиме у Львівській опері. Попри легку подачу, цей твір Моцарта є глибоко філософським. У ньому композитор втілив ідеал справедливої держави. При всій заплутаності сюжетної фабули ідея опери чітка. Шлях до щастя лежить лише через подолання труднощів і випробувань. Щастя не дається само собою, воно є результатом життєстійкості, вірності, відданості і терпіння. Постановка відбудеться 1 червня о 18:00.